склався із тих сінсаторів, ними створених штучно. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Олег Кагнебок! Слава Україні! Оце товариство тому пізніше приїхав, що тут на бульварі Лесі Українки такі корки. Думаємо, що сталося? Міліція, може, не пускає людей на мітинг. Але чергова жертва бандитської влади. Якийсь мажор, напевно, на крутій машині. Отут буквально за метрів, певно, 300 звідси. Збив людину. От вже лежить нещасна, бідна людина. Чергова жертва тих бандюків, які розвели тут хаос, бардак в державі. І навіть зараз, в той час, коли багато машин, вони собі дозволяють безкарно, бо вони знають, що їх ніхто карати не буде. Бо всі ті мажорчики, які сьогодні є при прикритті своїх татусів, які засіли за отими стінами на Банковій, вони мають повну безкарність і вбивають наших простих людей. Так само, як той сам Беркут, який не знаю, з якої радості, що невже це є інші діти, ніж наші з вами діти, що вони топчуться по наших матерях, що вони луплять наших дітей, тому що отримують такі бандитські, злочинні вказівки тієї влади. Але, товариство, відчуття є очевидним. Години, дні, може місяці в тої влади ще залишилося. Тому вони себе поводять, як поводять в стані агонії. Що сьогодні вдалося зробити? В першу чергу, я низько кланяюся кожному з вас. Я низько кланяюся усім киянам, які не побоялися різних фіктивних, антизаконних, так званих, заборон і прийшли сюди, під стіни Центральної виборчої комісії, висловити свою незгоду з масовими фальсифікаціями, які нині відбуваються в Україні. Друге, ми за вашим дорученням сьогодні, три лідери політичних партій, Арсеній Яценюк, Віталій Кличко і я, віднесли шаповалу голові Центральної виборчої комісії нашу спільну заяву, яку ми практично при ньому підписали. Суть тої заяви, суть того звернення, суть тої вимоги. Ми детально описали події, які відбуваються сьогодні у 13 мажоритарних округах. Ми попередили, що якщо будуть визнані фальсифіковані результати виборів в тих 13 округах, а саме в тих округах у нас є 100% протоколів з мокрими печатками, які свідчать про перемогу опозиційних кандидатів, ми розуміли, що ще додатково у випадку того, що будуть зараховані ці 13 мажоритарних округів, ми можемо втратити ще 2 або 3 мандати по багатомандатному округу. Тому що якби йде загальний перерахунок, і ми дістанемо мінус наші три політичні сили. Мінус по тим округам, по партійним спискам. Тобто, зараз вирішується доля 15-16 майбутніх депутатських місць в парламенті. Очевидно, саме тих місць, які не вистачають нині Януковичу, для того, щоб повністю реалізувати свої плани у Верховній Раді України. Антиукраїнські плани. Після того, як ми шаповало передали ці документи, він обіцяв їх розглянути. Вони там почали проводити якісь консультації. Ми сказали голові Центральної виборчої комісії, що наші політичні сили і громада налаштоване рішуче, що ми оголошуємо безстрокову акцію протесту, і не тільки тут, в Києві. Хай вони знають, що по всій Україні народ повстане. Ви бачите, що робиться в Первомайську сьогодні. Ви бачите, що робиться сьогодні на Черкащині, на Одещині. Фактично їхня вотчина, яку вони собі уявили, ніби їхня територія, як вони собі так омріяли, повстає проти тої банди, проти того так званого донецького кримінально-олігархічного клану. Напевно, вас вже інформували, ми щойно отримали такі відомості, що буквально півгодини тому ЦВК проголосувала, причому одностайно проголосувала постанову про неможливість встановити справедливі і чесні результати виборів на 5 з тих 13 округів, про які ми їм писали. Це, зокрема, 2 черкаських округи,
Один округ – то місто Черкаси, хоча, як на мене, там наш кандидат просто в одні ворота переміг. Як Бурковський, так його? Булатецький, перепрошую. Микола Булатецький. Ну він просто там взагалі поза конкуренцією. 12 тисяч голосів переміг. Але вони нібито, бачите, під шумок виясняють, що не можуть встановити результати виборів. Ну, ситуація по Губському, округ Губського. Ну там повна просто сваволя. Пам'ятаєте, це той округ, коли вже у всіх округах було підрахунок приблизно 80-85%, то там ще навіть 20 не порахували. Ми знаємо, які методи вони застосовували. Далі, злощасний округ в Первомайську. Ну, звісно, що це краще, що перевибори, ніж то, що, якби, поразка нас опозиції. Округ Засухи, причому там дуже цікава виникла ситуація. ЦВК ухвалило рішення, і вже в засобах масової інформації появилося повідомлення, що нібито ЦВК віддала перемогу Засусі, і буквально через 20 хвилин вони ухвалюють рішення про те, що провести, не можуть встановити результати і провести перевибори. Що це доводить, товариство? Що рішення ухвалюється не тут, в ЦВК. Розумієте? Рішення ухвалюється в інших кабінетах. Виявляється, що вони навіть можуть так їх своїх підставляти. Нарешті, ухвалено рішення по двох черкаських, по Миколаєву і по Київській області. І що нас особливо обурює? Як 223 округ, де Левченко виграв Пилипише на 1000 голосів? І це все чітко, очевидно, по протоколах. І вони зараз почали перераховувати голоси. Причому окружна комісія наплювала навіть на представника ЦВК, який приїхав на засідання окружної комісії і сказав: ми ж вам своєю постановою заборонили перераховувати. Ви маєте встановити результати виборів за протоколами, а за протоколами перемога Левченка в 1000 голосів. І тут раз виявляється, що 223 округ так само неможливо встановити результати і так само на перевибори. Тобто, товариство, наразі ми маємо статус-кво. 5 округів з 13 вони оголосили перевибори. Двояка ситуація. З однієї сторони ми обурені, бо ми вимагали, щоб вони встановили перемогу нашому опозиційному кандидату. З іншої сторони, звісно, що краще перевибори, ніж визнання перемоги владного кандидата. Зараз ми, я так розумію, з Арсенієм Яценюком і з Віталієм Кличком ще раз йдемо до Шаповала. Ми хочемо отримати, бо він нам обіцяв, що на кінець дня він нам дасть відповідь за наші вимоги. Ми з'ясуємо, яка є ситуація, ну але наразі ми можемо очевидно констатувати, товариство, якщо би не було тут вас, якщо би тут не було української громади, якщо би тут не було киян, якщо би тут не було інших мешканців других областей України, якщо би не було активної, правильної громадянської позиції багатьох журналістів, справедливих і чесних, якщо б не було міжнародних спостерігачів, нам би не вдалося досягнути нашого успіху. І найважніше, товариство, не втомлюється повторювати. Ми з вами тут стоїмо і вимагаємо справедливості. Не заради свободи, не заради батьківщини, не заради удару чи не заради окремих мажоритарників наших. Ми вийшли сюди на вулиці заради встановлення демократичних принципів в українській державі, заради майбутнього наших дітей, щоб завтра вибори в Україні відбувалися чесно, справедливо, щоб не було фальсифікацій, щоб не було адмінресурсу, щоб не було тих жуликів і того бандитського закону про вибори. І я переконаний, отакими згуртованими діями ми однозначно досягнемо нашої мети. Бо разом ми – сила, правда? Разом – сила! Разом – сила!